Публікації з вимогою повернути ДТХК заповнили соціальні мережі. Так, студенти театрально-художнього коледжу Дніпра намагаються захистити свій навчальний заклад. Його реорганізовують і об'єднують з іншим коледжем. Акцію студентів підтримали українські актори та шоумени, колишні випускники ДТХК. Я, Діма Каліденко, закінчив Дніпропетровське государственне театральне училище в 90-му році. Рішення про злиття двох коледжів обласна рада ухвалила на останній сесії. Упередень засідання на сайті облради його побачила заступниця директора театрально-художнього коледжу Лілія Олійник. Жінка переконує, вони готувались лише до зміни назви, а не до об'єднання. Каже, злиття неможливе, з коледжем культури в них кардинально різні напрями підготовки студентів. Спеціальності мають дійсно назви загальні, тобто це ці спеціальності, за якими збіг є, це сценічне мистецтво і спеціальність хореографія, але напрями підготовки, якщо Дніпропетровський театрально-художній коледж готує класичну хореографію, то коледж культури готує народну хореографію. Це зовсім різні напрями. Вже рік у стінах коледжу опановує професію актора Олександр. Нещодавно він став головою студентської ради. Тепер більш наполегливо висловлює позицію навчального закладу. Для нас це важливо, тому що це Дніпропетровський театрально-художній коледж – це наш дім, і він випускає висококваліфікаційних фахівців. Переймаються за свою долю і викладачі. У коледжі їх понад 150. Розповідають, коли минулого разу їх об'єднували, більшість колективу просто звільнили. Ми розуміємо, що при об'єднанні, а тим паче, що нас приєднують до іншого закладу, нас не до нас, а нас приєднують, то це значить, що більша частина нашого колективу залишиться за межами роботи, скажімо так. Ми будемо повинні шукати собі іншу роботу. Для коледжу культури та мистецтв об'єднання не стало несподіванкою, каже директорка. Це питання обговорювали вже давно. Є комунальний заклад і обласної ради. Тут обласна рада приймає рішення, і ми його виконуємо. Суспільний резонанс, спричинений злиттям двох коледжів, які готують фахівців у сфері мистецтв, не залишився без відповіді. В обласній раді наголошують, оптимізація двох навчальних закладів – це необхідність. Бо ж у коледжах дублюючі спеціальності та чималий недобір студентів. Однак реорганізація не вплине на навчання та звичну роботу. У новоствореного закладу залишаться і будівлі обох коледжів. Будівлі і реорганізація – це абсолютно різні процеси. Коли ми говоримо про реорганізацію, як я вже сказав, ми говоримо про шлях на здобування статусу вузу. Коли ми говоримо про будівлі, якби ми сьогодні вирішували питання будівель, то для цього не потрібна ніяка реорганізація. Можна існуючий коледж перевести в іншу будівлю, а ту будівлю передати. Тобто це зовсім два різних процеси. В облраді кажуть, об'єднання коледжів в умовах реформування освіти врятує їх від перетворення на училища та стане першим кроком до створення Інституту культури Дніпропетровщини – вищого навчального закладу, що готуватиме фахівців для сфери культури. Марія Бондар, Денис Криклус, Open News, телеканал «Відкритий».